веселі години, коли приходять святкові дні, і раптом на площі постане ялина, і ніби як з неба спустили зірки, побачиш ти всюди яскраві вогні. На дорозі білі стежинки, на вікнах білі сніжинки, як диво бурульки, кольорові кульки, у зелених віночках бантики, дзвіночки. Є назва у цієї дивини. Зимові канікули, звуться вони! Зимові канікули до школярів приходять разом з зимовими святами. Зустрічаємо Новий рік і чекаємо Різдва. Різдво Христове приходить в Україну з молитвою, з колядкою та вертепним дійством. Різдвяні свята нагадують про події, які сталися 2000 років тому. Саме тоді народився Спаситель світу Ісус, Божий Син. Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах. В хліві, у яслах, вівці там були. Щоби до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли. Цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба. В Ісусі ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас в цей день народжений Христос. Привіт, з Різдвом Христовим! Сьогодні в гостях у Телевітамінок справжній вертеп! Вертеп ілюструє євангельську історію народження Спасителя світу Ісуса Христа. Одним із значень старослов'янського слова «вертеп» – ущелина або печера, тобто місце, де пастухи могли переховуватись від негоди разом зі своїми вівцями або місце їхньої ночівлі. У подальшому вертепом назвали стайню, у якій Марія також могла народити дитину. Такі вертепи-шопки, печери та стайні зі святим сімейством можна побачити в усіх містах, де люди святкують Різдво. Вони бувають різних розмірів, але незмінним залишаються персонажі. Діва Марія, немовля на сіні у яслах, Йосип, три царі з дарами та ті, хто зазвичай живе у стайнях – вівці, віслюк, кінь і навіть корова та телятко. Назву вертеп у 17 столітті отримала лялькову виставу, у якій розповідь іде про те, як вістку про народження Христа отримали люди. Самого новонародженого та його сім'ю ми не побачимо, проте побачимо, як наказують жорстокого царя Ірода. За маріонетками у містах України з'явилися юрби перевдягнутих акторів, які людям переказували історію появи Ісуса Христа. Така вистава також носить назву «Вертеп». Серед героїв – пастухи, ангели, діти, чортик, жит, охоронці, три царі, цар Ірод, смерть. Під час вистави, яка приходить просто у будь-який дім, почуємо зворушливу історію народження Спасителя Месії. Багато жартів та пісень колядок, які славлять Сина Бога. Усі вертепи об'єднує Віфлеємська зірка, яка засяяла у небі у ніч народження Христа. Різдвяний вертеп за участі ляльок або людей можна побачити тільки в Україні. Ступаємо усюди, вістку радісно несемо. Коли ласка, пустіть в хату.
далека в нас дорога. Хочу вам колядувати і славити Христа Бога. Бо Вифлеєм і нині новина, пречиста діва зродила сина. Яса сповити поріж медляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Ясла сповити поміж бляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Небі зірка засіяла, тут би і радіти, та холодні батареї, дорогі кредити. Що збирати? Гривню, долар, де узяти газу? Вимагаю вирішити проблему мого класу. Зараз Іро тут прийде і порядок наведе. А я буду святкувати, мені на долари плювати. Сало, хліб і дрова є, натуральне все моє. Наробив я і ковбас, байдуже мені і влада, і газ. Хай живуть собі, як знають, божеволюють, конають. Нам собі своє робить, в хаті тихо з краю жить. І хай собі святкують і для себе колядують. Христос народився. Славімо Його! Вже херувими славу співають, ангельські хори царя витають. Пастиру Божий, несе, що можеш, щоб обдарити дитятко Боже. Пастиру Божий, несе, що можеш, щоб подарити дитятко Боже. Я бачу, тут святкують, тільки у вас щось пожичий кошик замалий. То нічого, у мене є для вас різдвяна вигідна кредитна програма. Без застав і без відсотків, без машин і всяких шмотків. Який хороший корпоратив, сплошної гламури позитив. Давайте до нас у клуб, будем делать шори-мори в стилі московська гламура. Водка, закуска, олів'є, шампусик, Новий год гулять, Рождество отмечать. Спасибо, Киев! Голосуйте за мою песню и отправляйте смс на номер 800-900-700. Спасибо всем! Що швидко забув ти рідне село, від кого тебе столиця занесло? Який гламур, кредити які? Ви знаєте, хто народився? Знаю все і вмію я колядувати. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла. Лиш би зірка на Кремлі ніде не погасла. До Москви весь час мандрую, Україною торгую. Зараз швидко пробіжу, про Ісуса доложу. Христос воскрес! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, Христос родився, Бог облотився, ангели співають, царя витають, покрінки дають, пастирі грають, чудо-чудо повидають. Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. На дорозі і на полі стеріг від всякої недолі. Тільки ж ви теж не дрімайте, воякам допомагайте, Україну розвивайте. В хаті з краю не сидіть, а гуртом усе робіть. Бог народ наш не кидає, свого сина посилає. Тіть до нього споза рану, вибирайтеся з туману. Людям правду провістіть, вістку всім цю рознесіть. Як дитятко підростає, царство Ірода зникає. Йосип старенький, коли ще дитятко, на сопілку грає малего цулятко. Їдуть бойки на санях, а гуцули в крисарях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господня і дитини. Дари, дари малому везуть. У нас є свій цар, нам нового не треба. Ми вже до нього призвичаюсь, знаємо, коли за що хабаря давати. Зараз він прийде і покаже, хто тут головний. Що тут за бардак? Перед вами імператор газу. Я термінатор.
зараз всім у побік. Знаєш, царю, в інтернеті з'явилися вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місці. Буду краток, ідіот. Ти розбалував народ. Перед вами сліпоніти, алкаші і садоміти. Тут бендери і фашисти, терористи і нацисти. Захотіли твою рать проти Путіна повстати? Всіх тут живо пострілять, ранених арестувати, танком прокатати 3 рази, щоб не ширилась зараза. Порубіть усіх дітей, да смотрите, без затей. Спасибо. Вашій смерті підлягає, хто на мові розмовляє. Всіх дітей поубивайте, до Ірода посилайте, щоб зникла Україна, щоб портянками смерділа. А хто ж дитятку приведе, тому премія буде. Іру добре слово скаже, мозолей вам покаже. Люди, йде на вас біда, судне знову сила зла. Ірод крові захотів і послав на вас чортів. Не самі вони йдуть, вояків сюди ведуть. Хочеш всіх вас полонити і Ісусика вбити, діточок всіх порубати, вас в кайдан закувати, Україну погубити, Новоросію зробити. Ти є царі, де йдете? Ми йдем Вифлеєм, де Спаса познаєм і повернемся. Ми йдем Вифлеєм, де Спаса познаєм і повернемся. Для царя усіх царів принесли ми тут дарів. Хліб з-під Одеси, з Дніпра карасів і ракету. Буде Іроду таксі. Мене мама спробувала, колисковий співала. Спи, синочку, лю-лю-лю, Україну я люблю. Що я вам, паскудна радь, дав народ всі катувати? Я хоч мовою не знав, предателем не став. Зі своїм дітішкам жить, з українцями дружить. Сьогодні всі ви на КамАЗа, но танки ваші не пройдуть. Всі люди стануть вместе разом. І буде путлю рукопут. Народився нині той, хто зло переможе, і спасе усіх вас грішних, і простить вас теж. І царів, і громадян, українців, росіян, і експертів, і півців, і банкірів даже. А за взяття щира праця свощо докаже. Як мені із вами стати, щоб свободу захищати? А що, ти теж воювати вмієш? Нету воїна храбрій, чим іспуганий єврей. Що? Зрада? Я найду на вас управу. Чорте милий, поможи! Українців накажи. І весь народ іде сюди. З ними ангел і звізда. Що ти, царю, став не весел? Не до жартів, не до песен. Бо коли ти безоружен, і зачем кому ти нужен? Можем дати лише по шапці, чи сплести біленькі капці. Замість долярів капусту і конхветку тузик вкусний. Думав я за твою морду підставляти буду горба. Сам я звідси утікаю і Ірода забираю. А ну, хлопці, виженемо цих загарбників. Ура, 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 ура! Все скінчилось, слава Богу. Ми збираємось в дорогу. Будемо ми святкувати, Христа Бога прославляти. Бог предвічний народився, прийшов зниці з небес, щоб спасти людський вес і утішився. Прийшов зниці з небес, щоб спасти людський вес і утішився. З нагоди Різдва віншуємо нині. Жить у достатку, злагоді й мирі. У хаті своїй 100 літ прожити, на рідній землі хліб ростити. А Бог вас за це нагородить. З одного зернятка 1000 вродить. Бажаю вам щастя і вашій родині. Хай приходить радість у кожну хатину. Щоб ваша хата була багата, а на душі щоб було свято. Нехай вас завжди всяке горе минає, а Бог вам опіку й добро посилає. І тому, хто віру у серці несе, той вічне спасіння на небі знайде. Чую вас, пане господарю, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі українці Різдва дочекали.
ті, що в домі, ті, що в полі, морі чи Сибіру, що віддала життя своє за Христову віру. Кого з нами нема, того згадайте, з нинішнім днем його привітайте. Щоб свят кращих ви діждали, на той рік і далі, щоб добре вам жилось в рідній державі. Тепер наша Україна своє ім'я носить, всьому світу сповіщає, Христос все рождає. Дай Боже нашій владі розуму, щоб прислухались до народу, а наш народ не продавався, на виборах не купувався. Щоб судді не колядували, а по закону все рішали, щоб вам газ не закривали, щоб добре все було в державі, аби все лихо пропадало, щоб вас щастя не минало. Христос народився. Славімо його. Зачекайте, постривайте. Ви ж так просто не тікайте. Хазяї тут добрі, милі, а мене навіть не попросили. Ви нам трохи грошей дайте, а ще й ковбаси, і сала, щоб нас не зосталось мало, і цукерки, і шоколад, щоб усякий був вам рад. Щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, як у Володі Кличка очок, як на гривню сімочок. Сала з ковбасою немає, є цукерки. Було би, але бачите, з'їли вже все. Борги треба платити, данину. Тож знаю, де відкладати треба. Ну, от вам цукерки. Дякую. Дві зразу. Одна мені. Дві, три. Нечесно. Я їм. На тому скажемо, бувайте. На другий рік ви нас чекаєте. Христос все рождає. Славімо його. Віват, віват, ми вже йдемо. За гостину дякуємо. Дай вам щастя і здоров'я, і маєток в вашім домі нога я літа. Дай вам щастя і здоров'я, і маєток в вашім домі нога я літа. Христос все рождає. Вертеп, який вже 3 роки ходить Тернополем, готують пластуни 77-го курення імені Івана Гавдиди. І щороку вертепна історія показується з новими персонажами, у рисах яких можна впізнати і давніх героїв з євангельської історії про народження Ісуса Христа. Але які б не були персонажі, добро завжди перемагає. Керівник і виховник Олег Мушій разом зі своїми акторами із задоволенням відповів на наші запитання. Скільки часу ви репетицію робите? Сценарій був вже складений ще перед Новим роком. 28 грудня у нас була перша репетиція, а потім ми десь з 2 по 5, по 6 число щодня проводили репетиції і відпрацьовували, щоб всі все знали, не забулися і гарно співали. А ви 2 найцікавіших персонажів. Ви можете розказати, будь ласка, про свої ролі? Спочатку я на першій репетиції я хотів бути Іродом, так якби Путіном, але, ну, як сказати, не вдалося, бо Тарасу не підійшла ця роль півця. Ну, і мені вона підійшла, і я ним став. Взагалом цей персонаж, так якби він жив спочатку в Україні, а потім переїхав до Росії і зрадив свою країну. Ні, я ще перед тим, як ми зробили сценарій, я зразу сказав, що я хочу бути чортом. Що, мені дозволили? Я минулого року була. Моя задача красти мандаринки. Ні, я це люблю, чесно кажу. Ну, хоч би голодом лишався. І всіх чіпати, і рожки ставити. Кокуси звуть. О, я люблю бухати. Це весело. А на що ви потратите свої гроші? Треба спочатку зробити. Треба спочатку зробити, а потім вже тратити. Так. Була ідея потратити, ми так і думаю зробимо, потратимо частину на допомогу на АТО бійцям, так як це першочергова потреба, так як і нас, і української держави. А далі подивимося, на благодійність піде частина, в церкву щось віддамо, в нас так само курень пласту, теж ми віддаємо на розвиток нашого куреня, а далі вже будемо думати. Найбільше у ці святкові різдвяні дні і діти, і дорослі бажають своїй країні, Україні, миру, спокою і здоров'я. Христос рождає! Славімо Його Рождество!